Отак 400 нейрометрів. Оці дві половинки будуть мати 200 метрів. Віктор – машиніст екскаватора. І він один з тих, хто зводить чергову лінію оборони навколо Покровська. На чоловікові – неабияка відповідальність. Ми відчуваємо за всю Україну, відчуваємо. Ну, це ж не дорогу строїть. Хоч ми строїли до цього дороги, а тепер строїмо це. Така інженерна споруда покращить ефективність застосування зброї та військової техніки, забезпечить стійке управління військами, захист і бійців, і населення від засобів ураження противника. З серпня того року ми почали разом з військовими інженерами ЗСУ фортифікацію міста. Метінвест надає техніку, дизельне пальне. І за цей час вже інвестовано у безпеку міста більше 5 тисяч машиногодин і значно більше 10 мільйонів гривень. Максимально над створенням фортифікаційних споруд було задіяно одночасно до 5 екскаваторів. Ми розпочали ці роботи десь рік тому, коли потрібно було укріплювати місто Покровськ. Наразі побудовано вже більше 3 ліній оборони навколо міста. Але я сподіваюся, що ці укріплення не знадобляться і все ж таки в результаті контрнаступу нашим військам вдасться відсунути противника і ще більш безпечним стане місто. Компанія «Метінвест» передала на фронт 200 мобільних укриттів для військових. Така сталева капсула встановлюється на глибині 1-1,5 метра під землею. Обладнане все спальні місця, буржуйка для місця для зброї. А бліндаж треба ж все робити вручну, строїти, тобі ж це все треба дообладнувати своїми руками, це час, а іноді час це вирішальна складова. Для додаткової надійності зверху роблять перекриття із дерев'яних брусів. Капсула ладна витримати влучання калібру 152 міліметри. На виробництво одного укриття йде майже 2 тонни сталі, але надають їх безкоштовно. По всім напрямкам, це, я кажу, запорізький напрямок, напрямок донецький – це Бахмут, це Авдіївка і це місто Покровськ. І також ми передавали в Херсонському напрямку, це біля Кривого Рогу і туди далі до Херсона. Компанія «Метінвест» з першого дня повномасштабного вторгнення допомагає українським військовим, забезпечує їх засобами захисту, дронами, тепловізорами та іншим тактичним спецобладнанням.